Нещодавно у соцмережах Дмитро Підручний відповів на питання своїх підписників, де повідомив, що пропустить перший етап Кубку світу. Справа в тому, що ще в серпні, за тиждень до літнього чемпіонату світу з біатлону, український спортсмен впав з велосипеда, зламавши руку. Підручному зробили операцію, і зараз він продовжує відновлюватись після травми. «Наразі я майже повністю треную», – зазначає Дмитро. «Починаю давати навантаження на руку. І найближчим часом планую проводити тренування без усіляких обмежень». Не щастило українському біатлоністу і під час минулого сезону. Тоді Підручний на старті пропустив 2 місяці змагань через операцію на коліні. А захворівши на ковід, закінчив сезон достроково. «За декілька днів я їду до Обертіляаху на перший сніг», – говорить Дмитро. «Туди згодом відправиться і юнацька збірна». Таким чином до команди Дмитро Підручний має приєднатися у Хохфільцені, де 8 грудня стартує другий етап Кубку світу. Що ж, сподіваємось, що нашому спортсмену вдасться уникнути травм у цьому сезоні та продемонструвати свій максимум.